Третьокласниці Марія та Світлана – юні письменниці. Свій літературний талант дівчата розкрили в конкурсі «Екологічна казка». Обидві написали про життя краплинки, але кожна – свою історію. Я писала про, що жила краплинка, її подорожі, по чому вона подорожувала, звідки вона з'явилася. Там цікавий сюжет. Я думаю, що вона сподобається дітям. Я малюнки сама малювала і писала ту казку. Моя казка називається «Пригоди срібної краплинки». Головні герої там – краплинка і це страшидло. Ще я там малювала малюнки всякі, як, наприклад, краплинка подорожувала. Про життя краплинки школярі написали близько 100 казок. Кожна робота, говорять організатори, то справжній літературний твір. Директор комунального підприємства «Черкасоводоканал» вважає, що конкурс – творчий, пізнавальний, а головне – викликає в дітей небайдуже ставлення до природи і, зокрема, водних ресурсів. Від того, як ми будемо жити завтра, звичайно, залежить, як ми підготовлюємо наше майбутнє покоління, як ми загострюємо наші проблеми, як ми висвітлюємо наші проблеми. Тому, звичайно, я надію, що, звичайно, тільки позитивні результати будуть від результатів цього конкурсу. Казки про воду школярі писали не лише індивідуально, а й колективно. Цьогоріч на конкурс свої роботи представили декілька класів. Також ініціатори розширили вікові групи. Тема води в казковому жанрі зацікавила старших школярів. В цьому році у нас була розширена вікова категорія учасників. Якщо минулого року це були діти до 12 років включно, то цього року участь у конкурсі взяли діти до 15 років включно. Хоча, скажу, були роботи навіть від дітей, якими 18 років, навчається в 11 класі. Так що, мабуть, їм теж це цікаво. Найбільше письменників серед молодших дітей міських шкіл та вихованців гуртка «Юні кореспонденти» Центру дитячої та юнацької творчості. Члени журі розповідають, обирати переможців їм було складно, адже екологічна казка виявила чимало талантів. Діти у своїй віковій категорії, вони, напевно, дещо схожі своєю, напевно, безпосередністю, наївністю. Але, знову ж таки, підкреслюю, що роботи абсолютно цікаві для всіх, незалежно від вікової категорії, дітвора переймається такими питаннями. Усіх переможців конкурсу нагородили дипломами. Генеральний спонсор комунальне підприємство «Черкасоводоканал» приготував подарунки. Другий творчий загальноміський конкурс «Екологічна казка» для учасників перетворився на свято. Дитячі колективи «ЦДЮТ» подарували глядачам концерт. Юлія Кропива, Володимир Мельник, Віка Новини.